На новорічні свята Одеса продовжує акцію «Підтримуй своїх» і відкриває новорічну ялинку Нескорини. Тим самим ми підтримуємо тренд, традицію вже, яка стала гарною традицією для всієї України. Це буде ялинка в українських кольорах, в українському прапорі, яка стане справжнім символом нескореності Одеси, нескореності України і символом нашої надії на те, що новий рік принесе нам перемогу.